У 2021 році інфляція в Туреччині перевищила 36%. Це найвищий рівень за 19 років президентства Таїпа Ердогана і, як вважають економісти, результат політики урізання процентних ставок. Серед країн Європи Туреччина посіла перше місце за швидкістю зростання споживчих цін, а у світі – 8. У самому лише грудні ціни в країні зросли майже на 14%. Турки скаржаться, що офіційні цифри занижені. Рівень інфляції, про який кажуть, насправді не такий. Ми всі знаємо, що є величезна різниця між тим, що оголосив Інститут статистики Туреччини, і інфляцією на ринку, на вулицях, у торгових центрах. Зараз важко задовольнити навіть основні потреби. Ми не можемо дозволити собі жити як люди, наприклад, розваги, відпустки чи відпочинок від роботи. Ми лише працюємо, щоб купити основні товари. Президент упевнений, що зниження відсоткових ставок дасть добрий результат, зокрема, привабить інвестиції і збільшить експорт. Він також обіцяє невдовзі знизити інфляцію до показників менших за 10%. Як і інші країни, наша зіткнулася з проблемою інфляції. Сьогодні оголосили, що у 2021 році вона становила 36%. Нам дуже сумно, що наші громадяни з цим зіштовхнулися. А Центробанк Туреччини заявив, що зростання цін тимчасове. У жовтні він прогнозував, що наприкінці року інфляція буде трохи вищою за 18%. Але цього не сталося. Раніше за 100 лір ми могли купити багато чого, а тепер ідемо на ринок, кладемо дві покупки в сумку, даємо 100 лір і додому. Ціни стрімко зростають щодня, щотижня. Наша купівельна спроможність постійно знижується. Тепер немає такого поняття, як витрати на розваги. Ми не бачимося з друзями та не п'ємо разом кави. Ми п'ємо каву вдома. Ми не подорожуємо, а лише ходимо з дому на роботу та з роботи додому. Торік турецька ліра втратила 44% своєї вартості.